8 підпільних гральних закладів обшукали прокурори на території Кропивницького та прилеглих районах. Нагадаємо, минулого тижня СБУ спільно з прокуратурою накрили мережу казино з щомісячним обігом в 1 мільйон. Вони працювали під виглядом державної лотереї та інтернет-центрів. І не лише з готівкою. На сервері була встановлена електронна система перерахунку безготівкових коштів. Під час обшуків казино вилучили понад 100 одиниць ігрового обладнання, а також денну виручку підпільників – 65 тисяч гривень. Наразі перевіряють інші гральні заклади міста. На даний час жодної особі не повідомлено про підозру, однак проводяться, як я вже сказав, оперативні заходи, в тому числі гласні та негласні слідчо-розшукові заходи з метою встановлення осіб, причетних до організації цих закладів. Відповідальність складає штраф у розмірі від 10 до 40 тисяч неоподаткованих мінімум доходів громадян. У грошовому виразі це складає від 170 тисяч гривень до 680 тисяч гривень штрафу.